те, чим мені Семенко не подобається дуже сильно, це вони коли з цією першою дружиною познайомилися, описував він десь в щоденниках чи де, що вони весь час проводили разом. Він просто почав жити нею, і це була якась така віддача. Знаєте, коли ти знаходиш собі іграшку нову, і ти прям... Так, ти одержимий нею. І в цьому проблема Семенка, бо таке враження, ніби він цією одержимістю живе, а тільки вона перестає йому бути такою приємною, такою загадковою, він знаходить собі іншу одержимість. І це жахлива риса для чоловіка. Знаєш, це схоже як на дитину, які купили іграшку, вона її дуже сильно полюбила, грається, все, вже надоїло, бере іншу. Так само тут. І ти кажеш за іграшка, а я собі згадала сьогодні, в мене є така фраза Семенка. А я по від'їзді на другий день стуги за нею спав з іншою. Оце, Семенко, типу, я тебе так люблю, але я так за тобою скучив, але. Але є ще фізичний потяг. Ти мені так подобаєшся, але. Так, да, це red flag. Ну, це, типу, це постійний червоний прапорець. Так, і ну, ніби ми ще забуваємо, що в Владивостоці він ж мав якраз, я не знаю, чи перший, але досвід з проститутками. І до речі, писав, він про них писав. Що піду в оперу, та? І, ні, там він написав, типу, це такий класний вірш. Женщина, ти мені подобаєшся вже 3 дні, а я вже скучив, а там щось там пішов. Ну, я не це маю, але є в нього вірш «Жінка». Вирхнули, спитали жінку. І заплакала жінка, несподівано, розгублено, розшнуровуючи сукню, і промовила якусь цифру. Так падав світ. Так. А, до речі, ще про жінок і про коси. Там дуже знайомий, дуже відомий вірш, я його Жудан постійно цитував. Це «Заплети косу міцніш, я на страждання веду тебе, на повільне згорання». Як тобі відразу це кажуть? Я тебе веду на страждання, а ти така... Є жінки, які в захваті від цього. Вони такі, так, я буду його музою, я хочу страждати. Як ви сказали, я його зміню. Я його поміняю, так. Ну він ж мені ці вірші присвячує. Ну добре, решту віршів присвячує проституції. Ну, кожна вірить, що вона особлива і вона буде якраз тою, на якій він зупиниться. І це така омана з такими чоловіками. Це... І для мене Семенко, він якраз через це такий є... Ненадійний, я не знаю. Це одна із найгірших рис, яка може бути. Ви знаєте, в принципі, я хочу узагальнити, що який би не був поет, якщо або письменник, якщо розбиратися в творчості, він крутий, він зробив великий внесок для української літератури. Але коли ти починаєш рити в його особистому житті, ти розумієш, які таргани в людини в голові.